Хмельницька дітвора допомагає Збройним силам України. Юні волонтери із організації «Захист діти» придбали для військовослужбовців обладнання. Кошти зібрали на благодійних ярмарках, на яких продавали власноруч створені сувеніри та картини і аксесуари. Також школярі розмальовували військові предмети. На зібрані 53 тисячі гривень купили 6 біноклів. Їх передадуть захисникам на східний та сіверський напрямки. Всім добрий день! Дякуємо, що долучилися до цієї акції. Разом ми змогли зібрати 53 тисячі гривень на ці біноклі, які вже завтра поїдуть до наших захисників. Дякую дітям, які розмалювали шоломи, гранатомети та пляшки. Разом ми сила! Змагання для найменших, благодійні перегони на самокатах і толокарах влаштують у Хмельницькому. 20 серпня дітей з батьками очікують на стадіоні «Поділля». Щоб стати учасником, треба зареєструватися до завтра і сплатити певний збір. Бо ж так організатори хочуть допомогти волонтерам. Кого запрошують до забави, розпитаємо у заступниці директора Центру по роботі з дітьми та підлітками. Пані Мар'яно, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, хто до якого часу завтра ще має змогу зареєструватися, що для цього потрібно зробити і, власне, кого запрошуєте до участі у таких цікавих змаганнях? Запрошуємо всіх бажаючих маленьких наших мешканців міста Хмельницького. Офіційно так, саме реєстрація триватиме до 17 числа, але я думаю, навіть якщо трішечки дітки там післязавтра, можливо, також будуть бажаючі батьки, які хочуть зареєструвати діток, ми трішечки продовжимо її. Про який вік йдеться і, ну, знову ж таки, на яку годину, де будете збиратися? Вік у нас розділений на дві категорії, тобто у нас спочатку йдуть маленькі наші учасники, це перегони на толокарах з 2 до 4 років, та старші дітки, які приймають участь на самокатах, це 4 і до 7 років, тому що дехто з батьків неуважно інколи читає і телефонують вже батьки тих діток, яким виповнилося вже 7 років. Тобто це для наймолодших, так? Для наймолодших саме? Так, так, звісно, так. Де збиратиметеся? Продовжуйте, будь ласка. Збиратися ми будемо на нашому центральному стадіоні міста Поділля. Усі наші учасники, які зареєструвалися, повідомлені, що ми їх чекаємо безпосередньо до 5-ї години, тому що о 5-й годині ми починаємо вже, плануємо почати, так би мовити, для того, щоб отримати реєстраційний номер, а також, так як це благодійні перегони, також долучитися до збору коштів. Ну, і це теж зараз ми якраз продовжимо, а будуть так само нас зараз, можливо, бачать батьки, які, ну, немає в них, наприклад, толокара чи ось цього самоката, що робити? Дивіться, це вже так, як у нас перегони відбуваються 4-й раз, ми про це подбали на самому початку цих змагань. Толокари та самокати надані нашими друзями, спонсорами також, вони в нас у всіх однакові, тобто що толокари, що самокати, для того, щоб малеча знаходилась у рівних умовах. Ні самокат, ні толокар батьки з собою не приносять. Що отримають переможці? Переможці отримують солодкі призи та безпосередньо іграшки для усіх учасників змагань. Вам, пані Мар'яно, дуже дякую за те, що розповіли, як все це буде відбуватися. І дуже, насправді, класно, що ось так партнери допомагають для того, аби організувати це. І люди тут же будуть збирати благодійні внески для того, щоб дати волонтерам ці гроші. І для того, аби вони допомагали для наших Збройних сил України. Насправді, український народ не перемогти.